ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Російський суд продовжив арешт усім 24 українським військовополоненим морякам. Засідання відбулося в Лефортовському суді в Москві. Термін утримання під вартою для українців подовжили до 24-26 жовтня. На слухання приїхали рідні полонених. Нагадаю, досудове розслідування справи щодо моряків уже завершили. Їх звинувачують у нібито незаконному перетині російського кордону. Тепер сторони ознайомлюються з матеріалами. Засідання суду відбувається у закритому режимі. Родичі загиблих на борту MH17 закликають Кремль розпочати співпрацю зі слідством та визнати відповідальність за трагедію. Звернення підписали 10 сімей загиблих. Однак у Кремлі цей заклик відмовляються коментувати. Сьогодні минає 5 років від дня катастрофи малазійського літака Boeing 777. Лайнер, який летів з Амстердама у Куала-Лумпур, збили на територію України з російського комплексу «Бук». Внаслідок катастрофи загинуло 298 людей. Міжнародне слідство встановило до злочину причетні троє росіян та один українець, що воював на боці бойовиків. Також сьогодні стало відомо про появу нових свідків у справі. Судовий процес планують розпочати у Нідерландах у березні наступного року. Водія трейлера, який перевозив російський БУК з Росії на Донбас, СБУ затримала ще 2 роки тому. Про це розповів заступник начальника головного слідчого управління СБУ Віталій Маяков. Він показав кадри, на яких видно, як транспортували зенітно-ракетний комплекс у червні 2014 року. Завдяки цьому відео встановили водія, який на той час перебував у лавах одного з бандоформувань. Через 3 роки, у 2017-му, його затримали під час перетину кордону. Зараз він відбуває покарання в Україні, зазначив Віталій Маяков. Президент України Володимир Зеленський переговорив телефоном з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляють на сайті глави держави. Торкнулися питань урегулювання ситуації на Донбасі, звільнення українських моряків, завершення розведення сил у Станиці Луганській та забезпечення подальшого транзиту газу територією України. Додому із фронту повернулися бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Військові несли службу на Донеччині 7 місяців. У військовому селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, на своїх захисників уже зачекалися рідні. Як зустрічали воїнів, розповість Олена Мендалюк. 2500 бійців вишикувалися на військовому плацу. Хлопці повернулися на ротацію із ООС. Слава Україні! На шикуванні поперед бійців їхні чотирилапі побратими. Військові кажуть, собак привезли із собою з передової. Деякі з них уже пройшли 3 ротації. Ось цього пса з військові підібрали у Воновасі. Пересвідчилися, на пунктах пропуску він надійний охоронець. Просто він умний пес. І він з нами вже другий рік там. Військові 7 місяців несли службу на Донеччині, втратили 7 своїх побратимів, майже 500 були поранені в бою. В основному 152-й, 122-й міномети. Він не більш агресивний, він більш хитрішим став. Завдання виконали ми успішно, на деяких напрямках просунулися вперед, закріпили той успіх, який нам передала попередня бригада. І думаємо, що наші наступники продовжують нашу роботу. Аріна з донькою Софією виглядає чоловіка. Дівчина розповідає, за 7 місяців очікування розмовляли з коханом украй рідко. Раділи лише звісткам, що живий, здоровий. Станіслав Чабан – контрактник у 93-й бригаді. Служить уже 4-й рік. Вона знає, що папа воєнний, вона навіть мечтає теж бути воєнною. На самом ділі, дадуть? Ти ким будеш, коли виростеш? Ким будеш роботати? Баба, я не хочу. Я не хочу. Тому готові ми дочку. Бійці, які повернулися на ротацію, проведуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на фронт. Олена Мандарюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Масові захоронення відходів із птахофабрики виявили біля Івано-Франківська. Площа забруднення – понад 10 гектарів. Місцеві кажуть, рештки та послід птиці в їхніх селах скидали роками. Хто саме і чому смердючу знахідку виявили тільки тепер, з'ясовувала Жанна Дучак.
Село Загвіздя біля Івано-Франківська. Птахофабрику тут відкрили ще півстоліття тому. Масштаби виробництва вражають. Раніше тут налічували 30 пташників, розповідають селяни. Сьогодні діють лише 8. Позаду мене 5 курників птахофабрики. У кожному до 25 тисяч курей. Запах аміаку чути навіть звідси. Хата Петра Микитовича за кілька десятків метрів від підприємства. До смороду, каже чоловік, уже звик. Він і сам пропрацював там понад 20 років. Розповідає, раніше всі відходи справно утилізували в спеціальному гноєсховищі, а тепер скидають просто на поля. Або ж продають селянам 100 гривень за причіп. Велике гноєсховище. От туди вони возили. То, а тепер? Тепер де? Якщо вдасться. Що це означає? По полях. По полях, по городах кидають просто? Так, там була купа, там на тім. Ні, ну як вони не то, що розпорять місце, ті місце і вони туди звозять. Незаконні звалища пташиного посліду та решток птахів уже охопили більше, ніж 10 гектарів. Таке забруднення загрожує не лише довкіллю, а й здоров'ю людей. Голова місцевої громади переконує, відходи почали вивозити за межі сіл. Проте, коли саме, відповісти не може. Зараз заключили договір, зараз вже по селі, видно, їдуть, вивозять цей послід. Вже, ну, фірму заключили, не знаю точно якою, але вони вивозять там. Десь на території, на оброблення полів. Дізнатися на підприємстві, куди раніше вивозили відходи та чи справді скидали їх на поле, нам не вдалося. Керівництво відмовилося спілкуватися з нашою знімальною групою. Та й на саме підприємство нас не пустили. Вони тепер складають все, там є морозильні камери такі великі, і, бо мій син там робить, він курички возить трактором. За фактом незаконного забруднення відкрито кримінальне провадження. Деталі в поліції поки що не розголошують. За законом керівникам підприємства може загрожувати до 6 років за ґратами. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Черкащині поблизу села Бакаївка у купі будівельного сміття знайшли людські останки. Гори землі із збитою цеглою та кістками померлих кілька тижнів тому висипали на узбіччя дороги будівельники, які працюють у сусідньому селі. Як таке могло статися, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Цей пейзаж на околиці Бакаївки, немов декорації до фільму жахів. На величезних горах будівельного сміття вздовж дороги видніються людські черепи та кістки. Пані Лідія їздить велосипедом тут щодня. Каже, цією ділянкою намагається проїжджати якнайшвидше. Мандражить, я тільки їду, в мене мандражить. Я ж їду і розказую людям на роботі, напарщицям, то кажу. Мене кажу, як кістки, ви що, кажу. Це ж не... Цю гору непотребу з кістками сюди скинули вантажівки із сусідньої Антипівки кілька тижнів тому. В самій Антипівці тепер тільки й розмов про моторошну знахідку. Селяни кажуть, на людські останки будівельники наразилися, риючи котлован під нову церкву. Але чому їх вивезли на звалище, а не перепоховали, місцеві не розуміють. Я перший раз почула це, наприклад. Ми вивозили 4 дні кістки до монастира. Видно, що там були якісь похорон. А тоді поставили церкву. Будівельні роботи розгорнули на місці старого храму, знищеного пожежею 2014-го. Церкву звели ще наприкінці 19 століття, а тепер від неї залишився тільки цегляний фундамент, каже настоятель. Але ж бачите, вона звенить. І що це значить? Ну, такої цегли зараз і нової знайти важко, тому що вона така вся бухтить, розсипається. А ця цегла ще перестоїть. Перед початком земляних робіт будівельники розібрали фундамент, а вже потім екскаватором взялися рити котлован. Отець Анатолій запевняє, жодних історичних довідок, що під церквою було кладовище, не знайшов. Наймовірніше, це поховання взагалі кінця 17-го, початку 18-го століття. Настоятель каже, захоронення робітники виявили вже постфактум. Ви розумієте, що це не лопатою копалося, це ж екскаватор. Тобто, ніхто не застрахований від цього, що якась частинка десь могла попасти на це. Хлопці вчасно не зреагували, скажімо так, на це все діло. Да. В районному відділі архітектури кажуть, про останки дізналися від місцевих жителів, а за законом мав сповістити підрядник і зупинити роботи.
Вони порушили ізначально закон, що вони почали будівництво без документа про початок будівництва. Порушили пункт 12 містобудівних умов про те, що в разі виявлення якихось археологічних об'єктів потрібно повідомити службу охорони культурної спадщини. Після розголосу місце виявлення людських останків обстежили фахівці обласного відділу охорони культурної спадщини. Виявилось, археологічної цінності вони не мають. Але підрядника та замовника будівництва чиновники зобов'язали їх перепоховати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Захисту від рейдерів просять співробітники Новопокровського хлібокомбінату на Харківщині. Сьогодні вони зібралися біля свого підприємства на мітинг. Тиждень тому на комбінат з допомогою спецпризначенців завели нового директора. Але працівники з таким рішенням не згодні. З нарушенням всіх законодавчих норм нам привели нового директора, який абсолютно некомпетентен, мабуть, в роботі. Такой, как на нашем предприятии. У нас есть законный директор Богдан Александрович, вот, с которым мы, нам хорошо, легко работается. У нас поднялась заработная плата, у нас предприятие поднимается с колен. Если люди вот так все вышли и говорят, что мы за директора, который вывел предприятие из прорыва, то это залог того, что директор будет работать, никто его не снимет, никакие чиновники не вмешаются и волю коллектива не сломают. А мы здесь поможем, и я завтрашнего дня, сегодня получу обращение трудового коллектива, завтрашнего дня займусь, чтобы справедливость восторжествовала, и человек, которому коллектив доверяет, продолжал им руководить. Він добре навчається в школі, має досягнення в спорті. Утім, тепер Станіславу із села Горенка, що на Тернопільщині, доводиться боротися за власне життя. У хлопця діагностували рідкісний вид раку. Він зараз на лікуванні в Ізраїлі. Шанси подолати недугу є. Проте родинний бюджет вкрай виснажений. Стасові 14 років. Пояс із карате, закінчив музичну школу, захоплюється історією. Майбутнє в хлопчика вимальовувалося цілком щасливе, доки не вдарив грім. Страшний діагноз – рабдоміосаркома. Злоякісна пухлина з метастазами. В Україні діагноз лікарів встановили не відразу. Згаяли час. Пухлину діагностували як доброякісну, і тому нас відпустили просто додому. Сказали, що нам не потрібно ніякого лікування більше, що в нас все добре, все чудово. Ми відправились додому. Пройшло з того часу півтора року, в нього почав боліти живіт. І коли нам зробили комп'ютерну томографію в Тернопільській обласній лікарні, виявили новоутвір. І він був, на жаль, вже не один, їх було три. Це були метастази, які пішли в лімфоузли. Далі, оговтавшись від першого удару, батьки Стаса почали шукати рішення. Побували в Києві, там підтвердили діагноз, але пояснили, пухлина рідкісна, тож краще лікуватися за кордоном. Ну, поїхали з Сітураку, там так само нам підтвердили, що нам того. Ну і після того нам подзвонили, що ми можемо, якщо маємо бажання, можемо поїхати в Ізраїль для уточнення діагнозу і подальшого лікування. В Ізраїлі сім'я Дякіна потрапила у клініку Іхілов, міжнародно визнаний центр лікування раку. Тутешні лікарі дуже здивувалися, що хлопчик 14 місяців жив із такою хворобою без діагнозу. Але запевняють, вилікувати дитину ще не пізно. Після консиліуму професорів Стасові призначили лікування. На даний момент врачі определили міжнародний протокол стратегії лічення. Він включає в себе високодозу протоколу хімітерапії, яку Стас вже проходить. Другий етап буквально через кілька днів буде проводитися одна з найскладніших онкологічних операцій по удаленню опухолі. В дальнейшем Стаса ждет также еще и профилактическое лечение химиотерапии и радиологическое лечение в нашем институте. Тепер головна потреба сім'ї – зібрати кошти. Лікування тривале та складне, а необхідна сума для родини просто захмарна. Загальний рахунок лікування поза 200 тисяч доларів. Пішло вже нам на лікування приблизно 80 тисяч доларів, які ми зібрали завдяки небайдужим людям.
А на наступне лікування, яке залишилося, клініка виставила рахунок 125 тисяч доларів. Сім'я Дякіна просить усіх небайдужих українців допомогти їм урятувати сина. Надія є, потрібні лише кошти. Антон Готліб, Сергій Остендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Станіславу може кожен. Реквізити його рідних ви зараз бачите на своїх екранах. А також можете знайти їх на сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Цифровий граніт науки. Найбільше британське видавництво освітньої літератури заявило про поступову відмову від друкованих книг. Тепер для компанії Pearson у пріоритеті підготовка цифрових копій. Друковані примірники планують лише видавати в оренду, та й оновлюватися вони будуть значно рідше. Уже зараз понад половину прибутку видавництво отримує з продажу цифри. Попит на поліграфію падає, зокрема, через її дороговизну. Студенти охочіше купують дешевше, уже вживані видання, аніж нові. США оголосили номінантів на найпрестижнішу телевізійну премію у світі – Еммі. 71-ша церемонія нагородження відбудеться у вересні у Лос-Анджелесі. Абсолютним лідером за кількістю номінацій став культовий серіал «Гра престолів». Він претендує на 32 статуетки. Це новий рекорд в історії премії. Також до трійки лідерів увійшов короткометражний серіал «Чорнобиль» від HBO. Він дістав 19 номінацій. Яскравий фестиваль на воді ознаменував початок буддійського посту у Таїланді. Півтори сотні барвистих човнів пройшли 30-кілометровим каналом у центральній провінції Аютхая. На березі за процесією стежили тисячі місцевих жителів та туристів, які навмисно цієї пори відвідують країну, щоб насолодитися святом. І на цю годину у нас все. Гарного вечора і до завтра.